Довкола кінотеатру імені Тараса Шевченка у Хмельницькому натовп людей. Серед них – вимушені переселенці, які тікають від війни, волонтери та жителі міста, які несуть сюди продукти і речі, або ж приходять, щоб бодай чимось допомогти. У холі десятки людей плетуть маскувальні сітки. Серед них – пенсіонери В'ячеслав та Марія. Ми вже були в школі, 5, да. Ми там розгружали там речі, гуманітарку, а потім там вже не стало роботи, то ми прийшли сюди. Чим ми можемо допомогти? Що ми можемо? Ми пенсіонери. І ми переможемо. У наступному залі реєструють усіх, хто прибув до міста та потребує житла. Записують їх дані і шукають, де можна поселити. Сьогодні за весь час реєстрація, ми робимо повну реєстрацію людей зі всіма паспортними даними, ідентифікаційним кодом. Тобто для того, щоб вести чіткий облік, до нас звернулося близько 800 осіб, які ми повністю розселили. Ми забезпечуємо гарячим харчуванням після реєстрації, всі необхідні речі і так само продуктові набори з собою їм передаємо і так само відконтрольовуємо, як вони забезпечені по факту розміщення. Ми сьогодні прийняли рішення зробити телеграм-канал саме штабу, де ми будемо чітко повідомляти, яка є потреба. Потреба для переселенців, тобто потреба для цивільного населення, військового населення, потреба для територіальної оборони. Тут також збирають контакти хмельничан, які готові прихистити переселенців у себе вдома. Дуже багато звертається, що люди готові допомогти. Будь-який вид допомоги, там автівка, чи там фізична якась робота, чи можливо щось купити. У нас цілий перелік є, списки, то в принципі, радує те, що багато допомоги. Усіх, хто з дороги, годують. На імпровізованій кухні працюють десяток людей, розповідає волонтерка Галина. Я вчора ввечері прийшла своїми продуктами, принесла те, що я приготувала. Побачила, що тут треба допомагати. І сьогодні 8 ранку прийшла допомагати на кухні. Треба щось робити, дома сидіти нема сили. Люди приїжджають, їдять, кажуть нам дякую, плачуть. Ми єдине ціле. Ми суспільство, яке зараз стало суспільством. І нема значення, ти з заходу чи з півдня, ти з центру чи з сєвера. Ми всі єдині, ми українці. Волонтерка Марія говорить, гарячі харчі до штабу привозять підприємці Хмельницького. Стільки підтримка йде від бізнесу, стільки приносять багато продуктів, і нас просто дійсно показали, Хмельницький показав, що він може допомогти, коли треба допомога, вони завжди зберуться, завжди допоможуть, і завжди буде підтримка від Хмельницького. Я думаю, що наші хмельничани – це просто неймовірні люди, і дуже всім дякую. У залі, де колись показували фільми, тепер сортують речі. Поряд – продукти та засоби гігієни. У штабі для вимушених переселенців можна отримати й психологічну допомогу. Сьогодні її надає психологиня Наталія. Я не могла бути осторонь. Звернення з боку батьків, маленьких дітей, це звернення з боку і дорослих. Потребують вони такої психологічної підтримки, оскільки вже був у них досвід пережити і бомбардування, і тому дійсно це на часі надзвичайно актуально. Надія Куриляк, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.